Діти з Миколаєва та Житомира написали 412 листів до Святого Миколая. Ви дивитесь новини на УЮА Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! «412 листів з побажаннями до Святого Миколая» написали діти з Миколаєва та Житомира. Акцію по втіленню у життя дитячих мрій ініціювала Валентина Ткаченко, голова благодійного фонду «Доброта та довіра». Це родина Малюженків. Сергій та Юлія виховують трьох доньок. Старша – 12-річна Наталя з інвалідністю. Наймолодша – 2-річна Анна поки не вміє писати. Тому від імені всіх дівчат листа Святому Миколаю писала 8-річна Аліна. Наташа попросила колонку. Наташа попросила колонку, Анюта попросила планшет, тому що їй завжди якісь телефони хочеться потрогати, поклацати. І ми вирішили написати листа і попросити іграшковий планшет. А я голограмку-портфельчик, ну, рюкзачок. Юлія Малюженко розповідає, другий рік поспіль їх родина бере участь в акціях, які влаштовує Валентина Ткаченко. Минулого року побажання дівчат виконали з точністю. Ви знаєте, це дуже важливо, тому що і для дітей, і от таке соціальне, і розвиток, і підтримка. Я їх трошки направляла, допомагала скласти власний лист, ну, щоб поменше помилок було, ну і підтримувала їх у виборі тих подарунків, які вони хотіли. Старша дівчинка у нас отримала портфель, молодша у нас отримала дитячий планшет. І самая взрослая девочка, очень сложная, она у нас заказала колонку музыкальную. Цьогорічна акція «Свято під Різдво» шоста. Вперше в ній беруть участь не тільки миколаївські діти, а й вихованці інтернату з Житомира. 337 листів з побажаннями написали діти Миколаєва. Це сироти, діти з інвалідністю, з багатодітних, малозабезпечених родин, ті, хто втратив рідних на війні. В этом году у меня дети-дети. Цього року діти-діти. Вони настільки прості і дійсно є діти, які взагалі не бачили нові, якісні, класні іграшки. Дуже багато іграшок. Дійсно, це лего, лоли, це замки для принцес, це всілякі колонки USB, щоб слухати музику. Тому що це модно у молоді. Це скейти, велосипед, ролики трохи є. В основному це іграшки. Два подарунки, розповідає Валентина Ткаченко, специфічні. Вони ж і найдорожчі. Тому виникло побоювання, чи брати листи з такими побажаннями. Це потрібно було родині, необхідно просто. Ми розуміли, що вони не зможуть відкрити збір, зібрати грошей. Це був масажний стіл. Так, це незвичний подарунок, але це життєво необхідний подарунок, тому що дитина з ДЦП. Також другий незвичний подарунок, який ми побоювались брати, це слуховий апарат. Багатодітна родина. Молодша не стоїть, не ходить, ледь сидить. Середня нормально все, а старша, їй 10 років, вона глуха. Тобто дитина не чула 10 років. Знайшлась людина, вони пішли до медтехніки, щоб перевірити, що апарат дійсно підходить, щоб відповідав всім критеріям, щоб на дитяче вушко підходив. Понад 20 подарунків цього року передали благодійники з Австрії. Катерина Зені народом з Миколаєва, зараз живе у Відні. Долучилася до акції, побачивши посилання на групу фонду у Фейсбуці. Розповіла близьким, приєдналися і вони. Жінку ми записали скайпом. Я спеціально нікого не підключала. Єдине, я розповіла своїй родині. І от вони мене підтримали. Кажуть, давай, ми теж можемо щось придбати. Давай нам посилання на сайт, подивимось. Потім я зробила пост у Фейсбуці, і дехто з близьких друзів тут, в Австрії, відгукнулися. Написали, що теж хочуть взяти участь. Хтось взяв одну дитину, хтось дві, а хтось сім. Так зібралась велика посилка. Миколаєві папа сказав, що без проблем забере її та передасть Валентині. Ось так, з двох подарунків стало більше 20. Станом на 14 грудня всі 337 миколаївських дітей та 75 житомирських охоплені благодійниками. Понад 70% подарунків вже на складі благодійного фонду. Особисто їх вручатимуть дітлахам 22 грудня в урочистій обстановці. Валентина Ткаченко говорить, заздалегідь просила не запаковувати подарунки, щоб діти одразу бачили, отримують саме те, про що мріяли. Марія Савицька, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь о 13:00. А я передаю слово колегам із нового дня. Залишайтеся з нами.